Миколаїв. Цьому місту ворог не дає і дня перепочинку. Обстріли з важкої артилерії, ракети з літаків. І за таких умов місто живе, а крім того, до нього повертаються люди. Про те, що відбувається у Миколаєві, про загрози та перемоги, поговоримо зараз із міським головою Олександром Сенкевичем. Пане Олександре, добрий день. Добрий день. Пане Олександре, окупанти продовжують гатити по Миколаївщині. 23 людини поранено за добу в області, а передмістя самого Миколаєва напередодні обстріляли з урагана. Яка ж ситуація зараз у місті? Фактично, місто обстрілюється майже кожного дня зі сторони Херсонської області. На жаль, ми не можемо фіксувати постріли чи виліти з Херсонської області, бо займає 2 хвилини від запуску до падіння на території міста цих снарядів. І, за останні 2 тижні росіяни підтягнули самохідні артилерійські установки типу «Піон». Вони стріляють, мають можливість підійти ближче до нас і гатять по житлових районах передмістя, де страждають прості люди, які до військових не мають жодного відношення. 2 дні назад у нас відбулася така історія, що загинуло 3 жінки, 2 яких просто сиділи на лавочці біля будинку, і розривом одного зі снарядів цього «Піонів» загинули люди. Далі продовжуються обстріли, продовжуються майже щодня обстріли сьогодні зранку касетними снарядами, головна ціль яких є саме людська сила. Далі виникає логічне питання, і мені би хотілося, щоб саме ви це проговорили. Справа в тім, що багато людей зараз прагне якнайшвидше повернутися до рідних міст. І наскільки це вчасно, якщо говорити саме про Миколаїв? Якщо ми говоримо про Миколаїв, то кожного свого ефіру я повторюю миколаївцям, що ще зарано повертатися до міст. Нас насправді небезпечно. І це кажуть людські жертви. На сьогоднішній день в місті Миколаєві загинуло 108 осіб, я маю на увазі цивільних, з них одна дитина. І майже 480 осіб було поранено, серед них є важкі поранені, які 4 серед них дитини. Це означає, що в місті сьогодні небезпечно повертатися сюди зарано, а якщо є можливість покидати місто, я рекомендую саме це розробити, допоки ми не сунемо лінію фронту подалі від міста. Сьогодні вона, нагадаю, знаходиться десь біля 20-30 кілометрів до Херсонської області. Прагнення людей повернутися пов'язано ще й з побоюваннями за своє майно, яке вони залишили в місті. Чи є привід для хвилювань? Який рівень злочинності у Миколаєві зараз і як працюють правоохоронні органи? Правоохоронні органи працюють дуже добре, дуже налагоджено спостерігають вони за містом у комендантську годину. Мінімум фіксується правопорушень. Всі в місті правоохоронні органи працюють на максимально, за що їм дякую. Про майно, ви знаєте, я завжди кажу, що миколаївцям ще не треба бути, як то кажуть, фараонами, яких похоронять в їх пірамідах. Не треба думати за своє майно, сьогодні треба думати за власне життя. Ну, а майно вже відновимо, відремонтуємо і все буде нормально, аби люди вижили. Скажіть, будь ласка, чи залишається у бізнеса змога працювати? Скільки підприємств виїхали з міста і як можна підтримати бізнес зараз, на ваш погляд? Я думаю, що сьогодні, я впевнений, що великий бізнес сьогодні в місті Миколаєві не працює, всі наші великі податків не працюють, і маленькі та середні також максимально виводять своїх працівників з міста, бо це небезпечно. Під обстрілами можна знаходитися в будь-який момент, тобто немає конкретного часу, це може відбуватися щоденно. В різний час, тому це небезпечно, і люди намагаються з цього приводу евакуювати свої ці потужності і виїхати з міста подалі. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з водопостачанням зараз? Напередодні жителів закликали робити запаси води, і також напередодні у нас навіть був сюжет про те, як воду розвозять просто міським транспортом, там тролейбусами, здається. Причина суто в ремонті мереж? Ні. 2 місяці назад в нас, хочу нагадати, що Миколаїв отримує воду з річки Дніпро. Це знаходиться за 73 кілометри від міста Миколаєва. І в перший місяць війни росіяни пошкодили трубу, там 2 труби розміром 1000
400 міліметрів діаметром, які б надавали воду в місто Миколаїв. Після цього місяць у нас не було водопостачання. Фактично ми розвозили воду автомобільним транспортом. Нам допомагали як іноземні партнери, так і міста України, бутльовану воду передавали і так далі. За місяць нам вдалося запустити налагодити водопостачання з річки Південний Буг, що знаходиться поряд з Миколаєвом. Але тих фактично очисних споруд, які в нас існували, їх якості не вистачає для того, щоб довести цю воду до рівня питної. Тому вода має підвищений рівень солів, і фактично на смак вона солона. Нею можна мити посуд, прати, купатися, але не можна готувати, не можна брати її до їжі. Тому сьогодні ми продовжуємо розвозити цю воду, і для цього задіємо максимальні всі види транспорту. Це і тролейбуси спеціальні, ремонтні, і трамваї, і машини, які ми отримуємо як із-за кордону, так і з інших міст, які підвозять воду, і люди мають можливість набрати собі питної води безкоштовно. Окрім води, якою є гуманітарна ситуація в місті? Чи вистачає ліків, чи вистачає продуктів людям? Я можу назвати ситуацію гуманітарною, бо сьогодні в місті працюють магазини, аптеки, всі забезпечені, логістика працює на Кривий Ріг, на Дніпро, на Київ, на Одесу. Тобто всі, хто бажає щось купити, мають можливість це зробити. Ну, давайте тепер поговоримо про руйнування. На жаль, а чи є вже, бодай, приблизний підрахунок, на які суми зруйновано майно? На сьогоднішній день ми маємо підраховані збитки, а також невеликі збитки розбитих вікон і так далі. Ця сума складає біля 450 мільйонів гривень. Питання, які стосуються зруйнованих житлових будинків, а також приватних будинків, ми не можемо оцінити зараз. Зараз ми робимо додатковий шар на нашої геоінформаційної системи, де ми будемо накладати ці зруйновані об'єкти, а також проводити експертну оцінку зруйнованого майна для того, щоб далі діяти там по плану, який буде запропонований Україні. Тобто репарації, план Маршалла і так далі. Пане Олександре, я дуже вам дякую за розмову. Ще більше дякую за вашу роботу і за ваш час, який ви витратили на розмову з нами. Сподіваюся, найближчим часом побачимося знову в ефірі «Єдиних новин». Дякую вам. Про ситуацію у Миколаєві нам розповів міський голова Олександр Сенкевич.